Чи з давніх давен наші предки святкували зимові свята? Під час різдвяних свят діти та молодь збиралися разом, щоб завітати до рідних та друзів та заспівати їм різдвяних пісень. Є повір'я, що родина, до якої завітали колядники, буде щасливою і мати гарний врожай весь наступний рік. Тому сьогодні ми співаємо різдвяні і новорічні пісні, колядки та щедрівки. Бажаємо вам миру, здоров'я, процвітання та довгих років життя. Bereit verschiedene Speisen wie Wurst, Kuchen, Nüsse, Kekse und kleine